Всього у Великому Бичкові близько 85 кілометрів доріг. Щоб їх не підмивало дощовими водами, біля кожного автошляху повинні бути стічні канали. Окрім того, їх потрібно утримувати в належному стані. В 90-ті роки дуже багато каналів було засипано, і тепер ми їх стараємося відновлювати по мірі можливості. У нашому житлово-комунальному господарстві нараховується 6 чоловік, воно невелике. В минулому році нами було придбано екскаватор, було придбано автомашину, було придбано бульдозер. Ну і що можна, своїми силами стараємося чистити ці канави. Нечищені ярки затримують бруд та намол. Дощовій води нікуди стікати, через це будинки може підтопити. Так, на вулиці Грицака від цієї проблеми застраховані. Минулого тижня тут прочистили 450 метрів стічних каналів. Хоча цілу ніч йшов дощ і ще сьогодні до обіду, але як бачите, що вода знаходиться там, де вона повинна бути, не на проїжджій частині, а у цих канавах. Канави потрібні обов'язково бути як на ґрунтових дорогах, а так на дорогах із асфальтобетонним покриттям. Тому знаємо, якщо вода зимою, будуть морози, перший же мороз і бетонне покриття приходить у непридатність. Хоч чистити ярки біля будинків мали б самі люди, та в селищі вистачає пенсіонерів та малозабезпечених, які власними силами ці роботи виконати не можуть. Я думав, що буде порядок, бо то все файно, вода буде стікати і нормально буде все. То діточки негодні були вже йти у садик, тут є садик, розумієте? Ну, а то така вода, що діти негодні були. Ну, а тепер то все прочистило, прочинило і буде все добре. Втім, є і такі жителі, які замість ярків перед своїм парканом хочуть бачити висаджені квіти, не розуміючи, які можуть бути негативні наслідки від таких забаганок.